Трапили в Дуйсбургський зоопарк, уже втретє в Німеччині. Клас! Ми були де? В Попертале, в Кьольне, це в Дуйсбург приїхали. У Стимді крутий жирафик! Клас! Які великі, високі жирафи! Клас! А зараз підемо на шоу дельфінів. Такий, якийсь головний. О, диви, де ще буде. Диви, налякав їх. Ой, які класні. Б'ються. Так, дітки, не бійтеся. А вони спеціально до цього страуса нариваються. Не, пішли такі горді. Не, пішли. Ні, це не олень, це якісь лами, що це таке? Альпаки, що це таке? Це не альпаки, це лами. Вау, ми ж як вони близько стоять. О, три тигра. Оце круто, що так нікого не бачила. Страшно на них, як мені страшно трохи. Ох, вони близько, це котики маленькі. Кіті! Вони тебе не з'їдять. Ні, не з'їдять, але такі вони гарні. Котики! Кіті, то якась худенька, ото така гарна. Такі гарні. Біля нас не хотів. Так, ми дивимося. Ой, трошки вони. Клас, Стимчик дивиться. Круто? Так, тут у нас дельфіни плавають, зараз буде щось пригати. Не хотів. А де Денисик? Це така гірка в вигляді дельфіну, бо тут же дельфінарій, ми тільки що були на виступі дельфінів.
Сам. Чекай, чекай. Чекай з тими. Ось так. Давай, тепер можна з'їжджати. Давайте. Зу! Клас! А, ти прикольно. Ось, він що це? Значить, я думала, це монумент. Він такий, такого кольору якогось металу. Ой, я... Ні, бегемотів ніколи не бачила так, так близько. А це спить, боже, яке холося. Ти дивися до себе з тимчиком той? Подивись, будь ласка. Я бачила, так. Да. Клас. О, Стимчик. А, Стимчик, по барабану. Стимчик пішов. Денисик, Любчик, глянь на мене. Класно, Денисик, тобі подобається бегемот? Любчик, тобі подобається? Круто? А на дворі там буде погано видно. Який класний. На таракана схоже. Стимчик, іди до нас. На бегемота дивись, ідеш? Собачка на нас з'їсти кільця. Битва-ти битва. Ні, не грається. Клас. Ой, який багато. Що це за тваринки такі? Я буду погуглити, чи що? Стимчик, класний, так сміявся тільки що. Так, молодці. Ти класний. Денисик прийшов. Бай, Денисик, хто у нас тут? Хто це такий? Не знаю. Коля, такі манюсенькі. І вони такі манюсенькі взагалі. Ну просто манюсенькі. Які класні. Які класні. Ну малесенькі, а не важно такі манюсенькі. І стоять. Ну я зараз оса бачу, що буде посидити. Грається за свою. І став далі. Ой, класно, що це? Стимчик, скажи, такі якось Стимчик. Ти мені, бачите, що так стоїть правильно? Як вони сидять? Так, такі малесенькі, а вже такі. А такий вже такий сурікатний. Дивіться на осу, бачиш, біля мами оса, то, бачиш? І на неї дивиться. Класно. Де шукає? Як дитина маленька, точно. У Стимчик. Морський котик. Знаєш, у мене? Я почула в цьому зоопарку, теж бачу їх шоу. Теж? А, та теж бачу. Он Денисик. Де Денисик? Глянь. Маленькі. Тут наші лапки, наші ручки. Стимчик, класно? А там будемо. Відчувайте. Піднялися. Це прямо на території зоопарку. Ми сидимо. Дивимося на Дуйсбург. Так, це вітряк. Це Дуйсбург? Так, це Дуйсбург. Це Дуйсбург. Таке зелене місто таке. Так, це правда. А там з потяги їде. Там з потяги їде. Потяги їде? Там такі величезні. А вони куди їдуть потяги? Вже початок сьомої. Мам, куди потяги їдуть? Куди хочеш. Це так, якась така кімнатка прикольна. Якась майстерня, не знаю. Це на території зоопарку, прикольно. А, тут якісь сови повинні бути, так, чи що? Не знаю. А, точно, там сови живуть. А там сови живуть маленькі. Ха. Клас, з них нам таке зробили. Круто. А тут щось не знаю, тут просто така кімната.
А там хлопці. Це наче якась. Ну реально, наче. Ти що, гладиш її? Ти не страшно? Як дівчина. Дивись, вони такі, знаєш, як отут такі. От так, знаєш, як такі жінки, темненькі афроамериканки, знаєш? До речі, верблюди в мене бачать, тут десь вони повинні бути. І коали. Коали. Треба прийти на шоу коал. Їдять листочки. Там маленька виглядає. Клас. Знаєш, хто найкращий друг коала надалі? А там дитинка. Ку-ку. Це не бамбук. Я хотіла коала побачити. Це коала. І ось на десерт, на десерт. Ну, оце ж останнє. Хто найкращий друг коала надалі? Не знаю, чи хто. Лінивець. Лінивець. З рука трясеться, коли знімає. Так, да, коала не дуже така коала, така пова. Тільки самі коали. Тільки лінивці. До речі, Любчик, правда, схожі на лінивці. Знаєш, що коали схожі на лінивці? Ти вляглася, я тебе знімаю, ти лягла. Це кенгуру, а попригати, походити. А, там далеко вони всі заховались. О, пригає, точно там. Давай, давай, давай. Давай, давай, йди до нас. Як сурикат стала. Давай, давай, пригай. Клас. Бо пригала. Все, ми виходимо з парку, як не вийдемо. То кенгуру, чуєш? Ні, не треба на мене плювати. Кемел. Хороший. Бач, хто це? Хто це? Верблюд. Точно, бачиш? Їде якийсь. Клас. В кінці кажу, зараз нас виганятимуть. Вертаємося ми. Вертаємося на вокзалі. А! Ось так. А! Досі, ну справжня злива, ми йдемо на вокзалі. Клас, отак все. А, мій палець, він взявся. А в Україні це дощ? Клас, я не знаю, чи в Україні йде дощ. Ну тут в дусь приїде бабулька, я не знаю. А, він ці панці. Де дочі, клас. Все, так круто. Така злива. Шикарна злива.